понеділок, вечір. Дякую, що обрали канал ТВАЙ. Про головні новини з України та світу говоримо далі у підсумках дня. Президент передав для армії більше 100 одиниць військової техніки. Реконструйовану бронетехніку, літаки, гаубиці та системи озброєння Верховний головнокомандувач вручив воякам на полігоні у Житомирській області. За словами Петра Порошенка, це вже втретє держава поповнює арсенали армії. Президент переконаний, 2015-й стане для України роком перемог та миру, запорука тріумфу, підготована і добре оснащена армія. Українська держава. Кожен українець, кожен платник податків чітко визначили пріоритет зараз в будь-яких своїх бюджетних видатках. Це є укріплення обороноздатності держави. В умовах важкої кризи, в умовах окупації пріоритетне фінансування віддається зараз безпеці і обороні. Під Шахтарським бойовики посилюють позиції комплексами протиповітряної оборони. Туди ж перекинули 6 зенітно-ракетних комплексів «Стріла-10М». Такі дані оприлюднили у РНБО. Передислокація військової техніки і живої сили бойовиків спостерігається одразу у кількох напрямках. Подекуди бойовики навіть перевдягаються у форму українських бійців. Зафіксоване пересування російських військовослужбовців контрактної служби, замаскованих під місцевих бойовиків так званих ополченців. Крім цього, за даними розвідки, в районі населеного пункту Тельманова було здійснено переміщення бойовиків, одягнених в українську військову форму нового зразка. Це може свідчити про підготовку чергових провокацій. В район Зугресу прибули більше сотні так званих добровольців з Росії. Вони ж колишні співробітники МВС Чечні. За даними координатора інформаційного опору Дмитра Тимшука, усі вони у грудні підписали рапорти про готовність виконувати накази головнокомандуючого у будь-якій точці світу. Крім того, повідомляє Тимшук, зафіксовано скупчення живої сили бойовиків у напрямку Новотошківки і Тимофіївки біля Бахмутівської траси помічено переміщення ротної тактичної групи. Тим часом до Шахтарська прибуло 10 зенітних ракетних комплексів «Стріла-10М». Цього тижня з полону терористів звільнять ще кілька десятків людей. Про це повідомив начальник головного слідчого управління СБУ Василь Вовк. Інформацію про заручників збирають з усіх можливих джерел – МВС, Міноборони, від волонтерів та журналістів. Нині відомо, що у полоні терористів перебувають близько 700 осіб. Звільнення заручників відбувається щодня. Та люди до СБУ про це не повідомляють, тому точну кількість полонених встановити неможливо. У Берліні почалися нові міжнародні мирні переговори щодо ситуації на Донбасі. Дипломати України, Росії, Німеччини та Франції обговорюють, як врегулювати ситуацію на Сході. Україну представляє директор департаменту МЗС Олексій Макеєв, Росію – його колега Віктор Сорокін. Про результати та домовленості стане відомо пізніше, утім сьогоднішня зустріч – це тільки підготовка до подальших переговорів уже на рівні президентів. Вільна Савченко. У мережі стартувала міжнародна інтернет-акція на підтримку заарештованої в Росії української льотчиці Надії Савченко. Активісти поширюють у мережах Twitter і Facebook фото та відеоматеріали з інформацією про Савченко різними мовами. До Twitter-штурму активно долучається посольство України в різних країнах світу. Уже відмітились посольство України у Великобританії, Македонії, Японії, Вірменії, Кувейті та посольство України при Святому Престолі у Ватикані. До акції долучився посол США в Україні Джефрі Пайет. Сама Савченко четвертий тиждень поспіль голодує у московському СІЗО на знак протесту проти свого утримання під вартою. І до нас приєднався Семен Семенченко, народний депутат фракції «Самопоміч». Доброго вам вечора. Пане Семенченко, скажіть, будь ласка, оця ситуація, яка зараз відбувається на сході України, ми у грудні говорили про нібито про перемир'я, про те, що будуть все ж таки війська відступати і з нашого боку, і з боку ворога. Тим не менше, що зараз відбувається? Ну, я ізначально ще з літа говорив, що конфлікти любові закінчуються, коли либо побіждає одна із сторон, либо коли становиться конфлікт невозможно. Зараз не та ситуація. Я сам сейчас приехал тоже из-под Новотошковки, то есть там недалеко дислоцируется батальон «Донбасс», и вижу ситуацию на месте. То есть с нашей стороны существует определенная деморализация.
войск. Ну, это в любой стране мира бывает, в любом, скажем так, историческом периоде, когда войска не действуют, они сидят и скучают. Многие хотят домой, ну, добровольцев лучше в этом ситуация. Значит, на той стороне действительно происходит концентрация войск и создание линейных подразделений, так называемой ЛНР, которые снабжаются оружием. И я думаю, что это путь к избежанию больших потерь российской армии, которые приводят к волнениям в обществе российском. На потери среди ЛНР, я так понимаю, России плевать. Они вгрызаются сейчас в землю, там наблюдается постоянное передвижение диверсионных групп, но на той стороне сейчас наблюдается также оживление освободительной борьбы. Ночью 1 января были уничтожены группировка небольшая войск оккупационных. То есть это те украинцы, которые остались на Донбассе. Первая волна пошла в батальоны Нацгвардии и милиции, это добровольческие батальоны. Вторая волна сейчас начинает борьбу. Я считаю, что нам необходимо помогать. Нам необходимо сейчас стараться все-таки, чтобы шли добровольцы на призыв. Они резко отличаются от кадровой армии, своей мотивацией, прежде всего. Ну и международная поддержка очень важна тоже. Ну, в принципі, у вас є зараз можливість сказати українцям, як конкретно ми можемо підтримати українських військових? Значит, нам необходимо, чтобы каждый украинец, будь он жителем Киева, либо Торонто, четко понимал, что от него сейчас зависит очень много. Те люди, которые проживают за рубежом, в частности в США, они могут сосредоточиться на помощи в лоббировании интересов Украины. Потому что и от Конгресса, и от президента США зависит очень много. Вот закон 28-28, который принят о военной поддержке Украины, он принят в основном усилиями волонтеров. Мы принимали в этом участие, гражданские активисты. И я считаю, что это действительно на уровень выше лоббирования, чем сейчас МЗС у нас осуществляет. Второе, нам необходимо, чтобы шли, прежде всего, в армию добровольцы. И мы будем сейчас подавать альтернативный законопроект о мобилизации, и от украинцев тоже требуется поддержка, хотя бы моральная, потому что я считаю, что тем людям, которые летом не смогли защитить Украину, руководство армии, нельзя сейчас давать в руки такой инструмент, как дополнительная мобилизация. Я ни в коем случае не высказываюсь против. Я считаю, что нужно действовать законным путем. Мы будем подавать законопроект. И третье – это борьба с коррупцией. Это очень серьезный, очень опасный и тяжелый шаг, потому что если начать реальную борьбу с коррупцией, которая прикрывает на всех уровнях наши до сих пор оставшиеся у власти негодяи, многие из таких людей, они очень серьезно сотрудничают с пятой колонной, то будет очень серьезное противодействие. Здесь доверие людей, помощь людей очень важна. Только под тем направлением борьба с коррупцией, международная поддержка и вооруженная борьба мы сможем победить. Особенно сейчас, когда Россия ослаблена, она ослаблена и падающим курсом рубля, и нефтью, и народно-освободительной войной, которая начинается на ее территории. Конечно, будет тяжело, но это единственный путь сохранить независимость. Але розумієте, з іншого боку, ви говорите про те, щоб якомога більше добровольців все ж таки йшли воювати, коли ситуація така, що часом і воювати нема чим. Яким чином людина піде захищати свою країну, навіть якщо вона хоче? Я прошу прощения. Саперською лопаткою. На самом деле ситуация о том, что у нас нечем воевать, она немножечко преувеличена. То есть у нас есть зброя, она была и летом, она была и весной, и она никуда не делась. Запасов советского периода, то, что нам будет передавать сейчас полученные Штаты Америки, то, что мы можем производить сами, нам достаточно для того, чтобы вооружить армию. Но армия немножко другого качества, состоящая из мотивированных людей. Это очень важно, потому что добровольцы не спрашивают о том, когда будет ротация. Добровольцы считают, что они должны выгнать врага со своей земли. И, кстати, происходит еще одна подмена понятия частенько. Говорит о том, что высшим приоритетом является жизнь человека на войне. Это неправда. Высшим приоритетом является свобода страны и ее независимость. И люди, которые идут в армию, они четко понимают, что их жизнь на втором месте. Первое – это независимость государства, это свобода их детей, их семей. И нельзя говорить о том, что независимость можно добиться мирным путем. Действительно, был человек такой, Махатма Ганди, но он рождается раз в тысячу лет, это другая немножко ситуация. Все остальные конфликты решались именно военным путем, от этого никуда не уйти. Хотілося б повернутися все ж таки до інформації, яку ми щойно озвучували, про добровольців з Росії. Скажіть, чи дійсно працівники, співробітники МВС Чечні, чому саме з Чечні, якомога більше Росія намагається прислати на нашу територію? Ми постійно зараз знаходимося в контакті з розвиваючимся партизанським движенням. Це про українським на території Донбаса. Я зустрічався кілька днів назад з представителями. Вони говорять, що дійсно наблюдається постійне переміщення людей, замаскированих під місцевих козаків, під так називаємих ополченців ЛНР. Я думаю, що, опять же, це показує слабость Росії.
Потери кадровых войск во время операции летом, осенью привели к тому, что массово начинаются отказники от армии в России, массово начинается волнение. А Чечня – это закрытое клановое общество. Там потери не будет так видно. Чечены воевали, они более мотивированы, чем обычные российские контрактники. Это показывает, что Россия будет продолжать эскалацию конфликта, и никуда ее завоевательные планы не делись. Нам кажется, что мы их сейчас переиграли. У них совсем другая ситуация. Им нужно победить, либо режим Путина может пасть. Потому что все эти бабаи, все эти казаки, они потом предъявят ему счет. Там очень неустойчива сейчас ситуация в Росії. От на рахунок хочеться поговорити про українських полонених. Коли можна дочекатись, все ж таки, можливо, якась, не знаю, дата, якщо вам відомо. А коли повернеться останній заручник? Як взагалі справи тут відбуваються? Ви знаєте, я думаю, що саме больне то, що є у терористів, це желудок і кошелек. И именно тогда, когда мы прекратили в Луганской области частично, в Донецке полностью подвоз алкоголя, табака, топлива, когда начали требовать приведения в законный порядок гуманитарных конвоев, тогда активизировались обмены. Это четко видно по датам, потому что именно тогда стало понятно, что больше пассивно наше общество терпеть не будет. Мы можем говорить только с позиции силы. У нас должны быть какие-то козыри, потому что иначе мы зависим просто от бандитов, вчерашних, там, не знаю, бомжей или вчерашних каких-то уголовников, которые неожиданно стали хозяевами там, целого края. Поэтому это случится тогда, когда Украину начнут уважать. Я очень надеюсь, что ребята в ближайшее время все-таки выйдут из полона. Хотя сейчас происходит процесс опять захвата новых заложников, недавно совсем. Это будет бесконечно, потому что право силы никто не отменял. Поки не закінчується це протистояння. І на завершення хотілося б запитати вас. От, якщо я не помиляюсь в інтернеті, в Фейсбуці, ви написали, що станете одним з ініціаторів створення комісії, яка буде розслідувати усі випадки загибелі солдат, начебто через, можливо, некомпетентність українського командування. Скажіть, будь ласка, що, чим будете конкретно займатися? Ми прийняли на комітеті по вопросам безпеки і оборони Національної Верховної Ради рішення про те, що будемо рекомендувати Раді прийняти таке постановлення. Комісія буде розслідувати події, починаючи з створення сепаратистського движення в Криму і на Донбасі, закінчуючи вот останніми событиями. Чому випустили бойовиків із Славянська? Чому дали можливість захватити Донецьк? Чому розступалась міліція? Тобто, дуже багато «но», которые привели Украину к той стадии тяжелой войны, которая есть сейчас. Не поставив точку, мы не сможем двигаться дальше. И я хочу, чтобы общество следило за этим расследованием. Мы должны действовать максимально публично, потому что это будет непросто. Многие люди сейчас при власти, многие люди не хотят, чтобы это стало известно. Поэтому предстоит тяжелая борьба, и здесь украинцы могут помочь. Скажите, будь ласка, тоді, про какие, возможные результаты можно говорить вот в найближчому моменті? В ближайшем будущем нам необходимо довести ту часть расследования, которую вела комиссия по Иловайску. У нее есть промежуточный результат, там очень страшные выводы, я хочу сказать, для любого человека, который хочет сохранить государство. И нам необходимо перевести это в правовую плоскость. Нам необходимо избежать бунтов, как вот раньше, с поднятием на вилы людей, как уже отчаявшиеся многие хотят. А нужно, чтобы заработали органы государства. Иначе мы можем проиграть в этой войне. Прокуратура, милиция, суды. Очень важно, чтобы параллельное расследование дошло до конца. Я говорю про расследование военной прокуратуры. Будем прикладывать все усилия, чтобы сейчас довести до этого. Будем обращаться за помощью к людям, в том числе за моральной поддержкой. Я вам бажаю успіху, з наступаючим вас Різдвом. Вас теж. Дякую. Нагадаю, гість нашої студії Семен Семенченко, народний депутат України. Тисяч за терористів. Одеський осередок партії «Удар» оголосив про винагороду за затримання причетних до вибуху у волонтерському центрі. Крім того, партійці запропонували меру Одеси Геннадію Труханову і голові ОДА Ігорю Палиці долучитися і підвищити суму винагороди за диверсантів. Я нагадаю, волонтерський центр підірвали у ніч проти понеділка. Невідомі причепили вибухівку до вхідних дверей координаційного центру допомоги для АТО. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав, на щастя. Пошкодження зазнали автомобілі, припарковані поруч, а в будинку навпроти з вікон повилітало скло. Місцеві правоохоронці заявили, що вирішують питання про визнання вибуху терактом. Ще один волонтерський центр постраждав, це вже у Херсоні. Там невідомі підпалили будівлю, в якій розташовується офіс благодійного фонду «Захист». Вже встановлено, що пожежа сталася внаслідок підпалу. Під час огляду місця події міліціонери виявили залишки коктейлю «Молотова». Фонд «Захист» відомий у місті допомогою бійцям АТО і батальйонам територіальної оборони. Керівники центру вважають, що це не просто хуліганство, адже напад не перший. Наприкінці грудня невідомий нападник їм вже повибивав шибки.
Терористи ЛНР не отримують українські пенсії. Профільний міністр Павло Розенко спростував заяву губернатора Луганщини Геннадія Москаля. Він раніше назвав 14 прізвищ очільників так званої ЛНР, які буцімто отримують соцвиплати з державної кишені України. Пенсійний фонд перевірив всіх цих людей зі списку. Виявилося, що двоє з них не є пенсіонерами зовсім. 11-м припинили виплату пенсії ще 2 місяці тому, коли вийшов відповідний закон. І лише одна людина досі перевіряється, адже числиться як переселенець. За перші 4 дні нового року Україна імпортувала близько 100 тисяч тонн вугілля з Росії, а з шахт, окупованого терористами Донбасу, вивезено поки що лише 3 тонни чорного золота. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. Перебої у поставках з контрольованих бойовиками територій у міністерстві пов'язують з новорічними святами. Загалом розраховують закупити у січні близько 1 мільйона тонн вугілля, з яких не менше 200 тонн донецького. Правоохоронці Житомирської області припинили незаконний видобуток дорогоцінного каміння. Підприємство упродовж 2 років без відповідних дозволів видобувало топази, берили, кварци, бурштин та інше коштовне каміння на одній з шахт у Володимир-Волинському районі. Загалом міліціянти вилучили близько 50 кілограмів підготовленого до продажу коштовного каміння, а також майже 1,5 тонни сировини для його виготовлення. За попередніми оцінками, вартість нелегальної партії складає понад 1 мільйон гривень. Проведеними слідчими заходами було вираховано коло осіб, причетних до організації вказаних злочинних схем. І в результаті чого проведеними обшуками було вилучено первинні документи, які вказують на незаконний видобуток вказаних корисних копалин. Санкцію цієї статті передбачено відповідальність у вигляді штрафних санкцій та позбавлення волі на строк до 3 років. Реєстрацію на ЗНО розпочато від сьогодні. 11-класники, котрі мріють про вищу освіту, можуть зареєструватися на незалежне тестування, аби навесні взяти участь у вступному ЗНО. Абітурієнту необхідно заповнити форму онлайн. Триватиме реєстрація майже 2 місяці до півночі 20 лютого. Чи готові випускники до вступних випробувань і які нововведення на них чекають, знає наша Соломія Буй. Вже за кілька місяців Георгій закінчить військовий ліцей та отримає атестат про середню освіту. Тому зараз активно готується до здачі ЗНО. Кадет розповідає, на залікове тестування зареєструватись ще не встиг. Втім, власні знання під час пробного оцінювання уже перевірив. В інтернеті пробував здавати, ну, приймати участь в цих заданнях. Не знаю. Мабуть, навіть легкіше, ніж у нас, допустим, контрольні здесь були. Я не знаю, як буде на цьому зовнішньому незалежному оцінюванні, але в інтернеті це набагато легше. Хочеться спробувати, як це воно взагалі. Між тим, у майбутній вступній кампанії поки що залишається багато задавнених проблем. Зокрема, розподіл бюджетних місць для пільговиків. Переваги при вступі в університет мають соціально незахищені абітурієнти. А от про медалістів та призерів олімпіад знову забули. Якщо ми хочемо реформувати освіту, то не може бути вища освіта перетворювати систему соціального захисту. Вища освіта повинна генерувати свіжі ідеї, нових творчих людей, підготувати, які будуть рухати економіку вперед. Все питання соціального захисту мають бути і в інших сферах. Окрім розподілу бюджетних місць у вишах, абітурієнтам 2015-го доведеться звикати до нововведень. Серед них і тестові завдання 2 рівні складності з української мови та математики. Втім, на яку спеціальність, який із 2 тестів здавати, базовий чи складніший, і чим вони відрізняються, випускники точно не знають. Займаємось на цих курсах, тобто нас готують до ЗНО. Повторення із самих перших класів і до 11-го. Просто треба повторяти і знати теорію і формули. Якщо знаєш теорію і формули, то математика для тебе легко. У Центрі оцінювання якості освіти незнання абітурієнтів не дивуються. Директор освітнього центру пояснює, майже половина університетів свій тест на прихильність до якісної вищої освіти не склали. Станом на 29 грудня із 370 ВНЗ 3-го та 4-го рівнів акредитації умови прийому повідомили в мережі, не повідомили 117 вищих навчальних закладів, тобто 31% умови прийому не повідомив. І ті абітурієнти, які сьогодні почали реєструватися, не знають,
які їм потрібні сертифікати для того, щоб вступити до цих вищих навчальних закладів. Матимуть змогу скласти ЗНО і переселенці з тимчасово окупованих територій. Обрати місце тестування вони можуть самостійно, без обмежень. Потрібно мати лише атестат про середню освіту українського зразка. Соломія Буй, Ігор Шатайло, ТВАЙ. У найхолоднішому місті Китаю, Харбіні, відбувся заплив моржів. Участь у конкурсі взяли понад 700 ентузіастів з усієї країни. Змагання є частиною щорічного фестивалю льоду та снігу. Щоб перемогти, учасники мають переплисти 25-метровий басейн за температури повітря нижче мінус 17 градусів за Цельсієм. Учасники переважно витримують в ополонці не більше хвилини і виходять грітися. Адже більшість прийшли не за перемогою, а щоб кинути виклик самому собі. Я не настільки сміливий, щоб піти туди і плавати, а захоплююсь наполегливістю і силою волі учасників. Вони кидають виклик самому собі. Це чудово. Я взяв участь у конкурсі, аби кинути виклик самому собі. Я відчуваю себе дуже розслабленим після запливу. Ось такі новини. Я, Микола Сорокваш, прощаюся рівно на тиждень. Хочу поздоровитись з наступаючим Різдвом. Бережіть себе та дорогих вашому серцю людей. І найголовніше, вірте у перемогу, вона вже близько. Гарного вечора.